Ганькове – це село невеличке, всього 5000 жителів. Робочих місць обмаль. Розвивати село, каже його голова, фактично немає за що. Єдиний вихід – об'єднати з іншими громадами. Основною конфетою для об'єднання – це є прибутковий податок з громадян у розмірі 60-60% як зараз обіцяють. А так забрали і те, що було. Перед тим, як нас покласти на коліна і заставити об'єднуватись, прибутковий податок, один з видів податку, який надходить у село, забрали зовсім. На сьогоднішній день 0% прибуткового податку, 0 дотацій вирівнювання і ні про які дотації мови не йде. Чи дотаційне село, чи не дотаційне, повинно виживати, викручуватись саме. Одна з проблем, яка турбує місцевих – відсутність водопостачання та водовідведення, розповідає сільський голова. Якщо об'єднати зусилля кільком громадам, місцева скарбниця значно би поповнилася. А це означає, проблемні питання нарешті почали би вирішуватись. Так, як ми планували об'єднатися з Нелюпінською громадою, то доход об'єднаної громади виріс би в рази. Скажемо, ми б отримували десь 30% всього доходу району. Та на шляху до об'єднання людей чекали перепони. Як виявилось, головний противник розвитку закарпатських сіл – Геннадій Москаль. Голова ОДА ініціативу селян просто блокує. На мою думку, йому відомо стали проекти, яких ще не обнародували, проект бюджету на 2017 рік, де наші керівники в Києві знову забувають, але на цей раз уже не про прибутковий податок, а пряму субвенцію освітню і оздоровчу. І питання, мабуть, буде стояти, я собі думаю так, я не можу бути автором, не беру на себе авторство це, але мені чогось кажеться, що освітня і медична субвенції будуть за рахунок обласного бюджету. І, звісно, керівника області за те, що він нам відмовив, що він написав, що ми порушили все, що можливо порушити і неможливо. Нема чого осуждати. Тож чекати на те, що людей підтримують, поки не доводиться. Тим часом селяни чудово розуміють – основа усіх проблем – всього лише ціна питання.